перетворюються в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство.